Журналістка 11 каналу стала фіналісткою всеукраїнського конкурсу «Честь професії». Наша кореспондентка Юлія Брик потрапила до п'ятірки кращих у номінації «Надія журналістики». У конкурсі щорічно беруть участь визнані працівники українських ЗМІ, змагаючись у майстерності своїх матеріалів, тож конкуренція була серйозною. На розсуд журі Юлія представила репортаж про штурм Дніпропетровської облдержадміністрації 26 січня, де проявила неабияку сміливість, працюючи у самому центрі кривавих подій. Зараз ми знаходимося під Дніпропетровською обласною державною адміністрацією, де, як ви бачите, місцеві мешканці вже знесли огороду, там підібрались майже до центральних дверей. Да, давай сюди. Стоп, куди? Отойди. Это моя маленькая победа, это для меня большая гордость, даже несмотря на то, что не победитель, но финалист, это уже для меня это большой шаг, потому что опыт работы у меня маленький, но даже это я считаю уже своей победой и хорошим стимулом для того, чтобы не останавливаться, а идти дальше, развиваться и трудиться в своей профессии, достигать новых высот.